Дим і в українських Карпатах. За 100 кілометрів від гір працює одна із найпотужніших електростанцій – Бурштинська ТЕС. 10 років вона є одним з найбільших забруднювачів в Україні. Жителі регіону вже звикли до чорного снігу і пилових хмар, але насправді проблема набагато глобальніша. Усе розкаже Ірина Тимчишин. Три димових труби Бурштинської ТЕС щодоби в атмосферу викидають тисячі кубометрів небезпечних випарів, окисів азоту, сірки та вуглецю, велику кількість важких металів. Що вища труба, то більший радіус розсіювання. Вітер розносить усе аж над Карпатами. Ось так травлять мешканців міста Бурштина і не тільки. На Бурштинській ТЕС 12 енергоблоків. Підприємство дає електрику 3 мільйонам українців та продає її до Словаччини, Угорщини і Румунії. Коли машину мив? Вчора машину помив. Я люблю своє місто. Місто Бурштин за 10 кілометрів від станції. Щозими тут чорний сніг, люди дихають небезпечним пилом, який забруднює одяг, вікна та рослини. Час від часу мешканці виходять на мітинги з вимогою встановити сучасні електрофільтри на димові труби. У нас висока смертність онкозахворювань. У мене батьки померли, обоє на онкохворі. Обох дітей алергія, подразнення дихальних шляхів. Найнебезпечніша – 30-кілометрова зона довкола електростанції. Тут живуть понад 30 тисяч людей. Щороку електростанція сплачує 400 мільйонів екологічного податку. Але місто Бурштин отримує лише 60 тисяч гривень, тож фактично за викидами не стежить. До міста Бурштина немає прямого посередкованого законодавчого впливу на моніторинг, стан і адміністрацію Бурштинської ТЕС в зв'язку з тим, що станція не знаходиться на землях Бурштинської міської ради. Систему контролю викидів на Бурштинський ТЕС не показують нікому. Мовляв, це стратегічний об'єкт. На виробництво не пускають навіть екоінспекцію. Останнє її перевіряли 3 роки тому, але далі справа не пішла. Ми матеріали перевірки передали до органів Нацполіції. Мало того, інспекція при спробі звернутися до судових органів щодо подання позову з приводу недопуску до перевірки, суди адміністративної юрисдикції ссилаються на те, що нема підстав, що ми не маємо права звертатися до суду з такими позовами. У відповіді на наш інформаційний запит представники ТЕС запевнили, що там пильнують за рівнем викидів, контролюють ситуацію та працюють над зниженням небезпечних показників. На всіх 12 енергоблоках електрофільтри працюють безперервно. 3 з них нові. Але в активістів геть інша картина. Максимальне забруднення за останні 48 годин якраз було вночі. Воно складало 61 мікрограм на метр кубічний, що вже є перевищенням рекомендованих допустимих норм в більше ніж в 3 рази. Показники Міненергетики та захисту довкілля також не в благанні. Торік ТЕС викинула на 30 тисяч тонн шкідливих речовин більше, усього 180 тисяч тонн. Попри це, стаціонарних постів, які б моніторили викиди, станція досі не встановила. Так, як вже говорило керівництво БУТЕС, держава не зобов'язує такі великі підприємства встановлювати ці пости моніторингу. Тож виходить, що жодної управи на забруднювачів повітря немає. Поки держава не поверне контроль над такими підприємствами, екологія залишатиметься на совісті власників промислових гігантів. Ірина Тимчишин, Олександр Макушак, Факти ICTV.